Петюкраїн, преміум спонсор національної збірної з футболу разом сильніші друзі. Вітаю мене звати Ігор Гаврищак. Це YouTube-платформа 24-го каналу. Сьогодні 14 січня. Неділя пропоную глянути вам карту бойових дій. Хочу наперед сказати, що є вже факт підтвердження враження високопосадовця. мається на увазі офіцерського чину в місті САКі. Про це детальніше поговоримо. Також блекаути в ключовому логістичному місті Російської Федерації. Ті склади, які горіли в Росії під пітером, виявляється, що там була подвійного призначення склади, і також комплектуючи до дронів. Про це розповім на фронті. Не проста ситуація, але є напрямки, де просто росіяни безсилі. Давайте про все по черзі. Згадаємо напередодні з на 13 січня був масований ракетний удар по Україні. нагадаю більше 40. Ракети різного типу летіло в нашу країну, але що цікаво, що 20, десь, як сказав Юрій Ігнат, речник повітряних син загубилися. Не от інститут вивчення війни. Аналітики кажуть наступне: що це справді перелом у війні. Чому вони називаються переломом? Тому що 20 ракет вдалося нам ліквідувати, яким чином не засобами ППО, мається на увазі, не системами Петріот чи іншими німецькими системами, які збивали білістичні ракети, в тому числі, а сама радіоелектронна Боротьба суть у тому, що саме завдяки ребам нам вдалося дезорієнтувати ці ракети на стані запуску, деякі можливо приглушити. Але в підсумку ракети росіян 20 одиниць це фактично половина. Не долетіли до вказаної цілі, це дуже і дуже важливо, і очевидно, що можливо у нас є певні новітні засоби, з якими наразі росіяни не знають як боротися. Ну і справді це наголошу аналітики інституту вивчення війни називають переломом у цій війні. <кій> що ж? Давайте розпочнемо оглядка бойоводі, почнемо реверсно, не з північно-східного напрямку, а власне з Криму і лівого берега. Що відомо нам по Криму? От я згадував вам про удари в САКи. Біля САК є от. Продемонструємо, є аеродром важливий ключовий Новофедоровці. Так от, що відомо станом на зараз, з 4 на 5 січня було влучання ракетами. Очевидно, це були Storm Shadow або Scalp французького відповідного або, або британського, вибачте, виготовлення, які нам передали наші партнери. Відомо наступне, процитую заміститель командира 43-го отдельного морського штурмового авіаційного полка Російської Федерації, підполковник Чорнобровий Олександр, засмотрелся на фейерверк Storm Shadow на аеродромі Сакі, і внезапно від переизбытка емоцій. Ось такий от сарказм про цього підполковника. Такий бачимо, є результат якісний цього влучання. Ну і з іншого боку, якщо такого чину офіцер. Окупантів був в САКах, значить, особовий склад також там перебував, і будемо відстежувати далі. Хто ж був ліквідований? Нагадаю, атака відбулася з 4 на 5 січня. Ми вам про неї розповідали. Це по Криму. Що хочу вам сказати ще по півострову, нашому, що є певна паніка в росіян саме в напрямку з Херсону, Херсонської області, в бік Армянська і. Красно перекопська суть у тому, що перша серйозна така лінія оборони на перетині це армянське. Ось. Росіяни побудували. І стало відомо, що є і наступна лінія оборони, яку вони будують. Там наразі немає ще живої сили, але фортифікаційні споруди зводять. Ось це Суворове, Фіалкове, перепрошую, Філатівка і Красна Балка. Наступний напрямок, де споруджують захисні якісь споруди росіяни. Тобто переймаються і переживають. Загалом я вам хочу сказати, що. Напевне, найсерйозніше угрупування на цій війні зараз в даному миті перебуває саме на лівому березі Дніпра. Нагадається угрупування військ Дніпр Дніпари, якою керує Теплінський. Що відомо, що вони зараз збільшили своє угрупування чисельність живої сили до 74, орієнтовно 76 сімдесяти тисяч з 64, тобто на 10 тисяч збільшили. Наталя Гоменюк, речниця цього напрямку, каже, що зараз в районі Кринок, де найактивніші бойові дії, я вчора вам демонстрував кадри, коли всі кринки фактично знищені. От Власне, тут знаходиться орієнтовно 10 тисяч особового складу російської армії. Вони реально е б'ють на сполох в цьому напрямку. Ну і нагадаю вам, що очікують удари росіяни в напрямку Скадовська. Скадовська, чому тому, що біля Олежок тримають угрупування військ, очікують на атаки Збройних Сил України Олешки. Очевидно, напрямку згодом Голапристань і вихід до Скадовська. Найкоротше коліно, е ось ми бачимо в цьому напрямку. Саме тому росіяни розглядають цей плацдарм дуже серйозно. Але ще нагадаю вам, до підриву Каховської ГЕС 6 червня, саме в цьому напрямку мали відбуватися перші наступальні дії Збройних сил України. України загалом, що говорити по цьому напрямку, я вам розповідав наступне, що росіянам не е, вистачає е, ребів, аби боротися з дронами більше того, і вивчення війни повідомляє наступне: що на дану мить росіяни настільки хаотично е, побоюються FVP, FPV е, перепрошую дронів наших, що дуже часто почали збивати власні. БПЛА, тобто просто таки беруть і нищать власні безпілотники, що нам, звісно що теж дуже і дуже підходить. Це по лівому берегу Дніпра. Загалом ситуація тут в росіян дуже і дуже непроста, тому що всі резерви і всі засоби додаткові, які б вони могли перекинути на лівий берег, застосовані на інших ділянках фронту, відповідно, не, не мають змоги підсилити угрупування Дніпра. Якщо говорити по напрямку Токмакському, тут ситуація не проста для Збройних Сил України. Ворог атакує північно-західніше вербового в цьому напрямку з метою повернути е свої позиції, які ми вибили в росіян в літній осінній, скажімо, кампанії, коли вдалося нам перетнути так звану лінію Суравікіна. Так от вони зараз зосередили велику кількість тут живої сили і. Намагаються це зробити. Нашим оборонцям доводиться відходити на більш вигідні позиції, аби не бути під обстрілом росіян. Це по Токмакському напрямку. Що хочу сказати, по Времіському виступу у нас змін немає, абсолютно ніяких. Більше того, нагадаю вам, от згадував я про пітер. Перенесемо стрічки на територію росіян. От згорів їхній маркетплейс, де вони тримали величезну кількість склад з величезною кількістю товарів. Горіло дуже і красиво і гарно, і площа 70 квадратних тисяч метрів. Це дуже багато. стало відомо, що от власне я вам казав, там зберігалось дуже багато речей подвійного призначення а також величезна кількість комплектуючих до дронів, і це дуже важливо, тому що. Як ми бачимо за дронами майбутнє в цій війні, та й загалом, напевно в всіх майбутніх його війнах, тому це дуже дуже важливий підпал Знову ж таки. МНС Росія це Росію як підпал. Так, от це про Пітер і по Ростову. Що відомо по Ростову? Місто, куди двічі останнього разу приїжджав Путін, аби поговорити з Гарасовим і Шойгу про наступальні дії на Донеччині. Стало відомо, що в Ростові на Дону левова частка їхніх будинків російських без світла проблеми з опаленням. Оце бачите, повністю блекаут в Ростові. І відповідно немає е, нічого для. Просто існування, і це дуже добре, тому що нагадаю вам Ростова. Якщо ми глянемо на мапу, там знаходиться аеродром, і через Ростов, далі через Таганрог, і на Маріуполі, і на Волноваху йдуть ключові власне логістичні напрямки росіян постачання фронту як південного, так і східного, як Запорізька, Херсонська області, так і Донецька Луганська. Тому будь-які надзвичайні ситуації в Ростові-на-Дону лише на руку нам, лише на руку Збройним силам України. По Временському виступу змін немає. Непроста ситуація. Давайте я приберу цих свиней з мапи, аби ви краще бачили про що я кажу. Непроста ситуація в районі Новомихайлівки. Суть в чому, що атакує ворог навколо Новомихайлівки з двох напрямків: північ і південь. Ось з метою виходити. В тил Вугледару, і загалом наші бійці кажуть, що ситуація дуже і дуже непроста, тому що вони просунулися, росіяни в бік Костянтинівки, і рухаються в бік водяного. Ви розумієте, якщо рухатись в бік водяного, це заходити в тил Вугледара. А в районі Вугледара, Вугледарського плацдарму, збройні сили України тримають дуже якісні і хороші групування, які вже неодноразово демонстрували. Власне, міць і як вони нищили елітні підрозділи Росіян, тому ситуація дуже і дуже непроста на цьому напрямку. Ну і проблемними можуть виявитися наші м м позиції наших м м оборонців в районі Володимирівки і Микільське. Нагадаю вам, що Володимирівка Микільське намагалася неодноразово Росіяни атакувати з цих двох напрямків саме. В бік Вогледару нічого не вийшло, ну тепер стилу нам, нашим оборонцям загрожують саме з Новомихайлівки. Наголошую, біля Новомихалівки дуже і дуже непроста ситуація. Рухаємось далі. Південніше Мар'їнка. що відомо по Мар'їнці? А наступне відомо, що це кажуть наші вже бійці, і телеграм-канал Офіцер Плюс це хлопці точно знають, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Кажуть наступне, що біля Мар'їнки ситуація також вкрай неспокійна, але черговий приклад того, як діють росіяни і що роблять наші хлопці. А з 2 13 на 14 січня намагалися своїх позицій росіяни. Закинути диверсійно розвідувальну групу в населений пункт Георгіївка, що трапилося Суть тому, що наші хлопці. Перехитрили терористів. Їхня диверсійно-розвідувальна група складалася з семи осіб. Вони зайшли, начебто, в захоплену, як вони думали, будівлю в Георгівці безпосередньо до того, наші оборонці відійшли з цього будинку, замінували кількома мінами ТМ 62 І коли семеро окупантів зайшли в будинок в Георгівці, здетонувало дуже потужно. Шістьох окупантів ліквідували відразу, а сьомого якимось чином якимось дивом в вибухова хвиля відкинула з будинку. Він повернувся до своїх позицій на лінію бойового зіткнення. Напевно, розповісти, як їх наші збройні сили України ліквідували. Така от ситуація в напрямку Мар'їнки. Лінія бойового зіткнення далі залишається незмінною. Нагадаю вам, вони взяли вулицю Каштанову і. Івана Франка по лівий і правий берег від водосховища Осикова тримають. Ну і нагадаю вам, що Мар'їнка, це те, що вони розказують, що вони захопили це місто. Насправді вони захопили, пройшли на степову вже в місцевість. Там, де була Мар'їнка тому що абсолютно жодного будинку в Мар'їнці, аби ви розуміли, немає. Немає навіть жодного вцілілого фундаменту. Там немає нічого, щоб нагадувало місто. Повністю воно зруйноване. Південніше від Мар'їнки перепрошую, рухаємося в бік саме Авдіївки, що відомо по Авдіївському плацдарму. Відоме наступне атаки, продовжує ворог в трьох напрямках. Це північ. Південь і лобові атаки. Лобові атаки я синувати нагадаю вам безрезультатні наразі в промзоні тривають бої, але просувань немає. З півдня в районі водяне опитне, певне просування на 100 метрів мають в бік Сєвєрного. Чим тут небезпечна ситуація? Скажу вам наступне суть у тому, що вони намагаються перебити нашу логістику в Авдіївку. Вони б'ють активно по 9-му кварталу. Ось тут знаходиться 9-й квартал. Це з півдня. А з півночі намагаються рухатись біля піщаного кар'єру. І що е, найважливіше, е, окупанти зрозуміли, що вони не зможуть в лобових атаках і власне повністю зайти в степове і в Авдійський коксохімічний завод, який тут знаходиться підприємство. Е, що вони зробили наступне? Вони намагаються обійти з півдня Авдійський коксохімічний завод. От зараз вам продемонструю на супутниковому вигляді мапи. Ось. Це є Авдіївський хімічний завод, і власне так, ось. Що відомо наступне? Що є вулиця Індустріальна, проспект Індустріальний, так? І ось тут знаходиться пожежна рятувально-пожежна частина 13 і трішки південніше від пожежної частини знаходиться ресторан, колишній який працював. Називається місцеві його на називали брівно. Так от аби розуміти, це брівно, яке знаходиться, тут, це ключовий пункт для наших оборонців, і саме тримання цього брівна є забезпеченням захисту нашої логістики для авдіївського гарнізону. Нашого. Так от Повідомлення не дуже втішні, що е, е, окупанти рухаються в напрямку саме пожежної частини і власне цього брівна. це з півночі. І також відомо, що степового фактично так виглядає, що наші сили відійшли повністю. Тобто, це місто не є підконтрольне, селище не є підконтрольне росіянам, але воно в сірій зоні. Наші оборонці відійшли. Ну і атаки росіян продовжуються з боку веселого Кам'янки в бік піщаного кар'єру. Е, знову ж таки, Авдійський коксохімічний завод. Вони Хочуть обійти саме з південно-східного напрямку. Розуміючи, і вам неодноразово розповідав, що лобові атаки на Авдійський коксохімічний завод дуже плачебно завершувалися для росіян. Фактично всі їхні штурмові формування були розтрощені, розбиті біля паркана саме цього авдіївського заводу. Загалом, що варто сказати, по... Цьому напрямку, починаючи з 10 жовтня, саме 10 жовтня розпочалися активні бойові дії на плацдармі. Втрати в росіян просто таки шалені. Є останні підрахунки. Орікс, нідерландський сайт, який фіксує втрати техніки саме по фото і відео, тобто є 100% підтвердження. Втрати України за цей час 10 жовтня 37 одиниць техніки, аби ви розуміли втрати росіян. 488 одиниць техніки, тобто майже пів тисячі важкого бронетехніки росіяни втратили з 10 жовтня. Це просто неприпустимі втрати, такого не може навіть собі подумати жодний адекватний командувач будь-яких військ. Ну але росіяни таке собі дозволяють. То чому ні? Ну і це є черговий доказ того, що росіяни абсолютно не Баржуть свою техніку. Так, от видання Форс підрахувало наступне. Скільки Росія втратила техніки з 24 лютого? Підрахували їхні експерти, що Росія втратила 90% танків, які вона мала під час вторгнення в Україну. Пише Форбс: наступне, що Росія мала 2987 танків, коли вона наступала на Україну. Щонайменше 2916 уже вже виведено з ладу. Йдеться про 1735 знищених, 205 покинутих і 540 Чотири захоплених танків, тобто 544 танки. Ми просто забрали на озброєння збройних сил України. Пів тисячі техніки здається, в будь-якому випадку це є прекрасний результат. Йдеться саме про танки Т-55, Т-62, 72 Т-80, ну і Т-90. Путін називав Т-90 найвеличнішим танком в світі. Так, от за два роки Росія змогла побудувати або відремонтувати всього 780 танків. Вважають аналітики. Якщо це так, російські збройні сили скоротилися до 1180 Одиниць танків. Загалом, як кажуть наші експерти, орієнтовно в місяць в цих умовах Росія може виготовляти до 20 одиниць нової техніки танків, і орієнтовно десь 100 одиниць може реставрувати, відновлювати, витягувати зі складів. Ну Бачимо втрати реально в росіян над надпотужні. Попри це, Інститут вивчення війни також каже, що. Росіяни можуть готувати десантно-штурмові бригади для висадки в тил наших позицій, кажуть в ІСВ. Але що найцікавіше, що це вірна на загибель, тому що зважаючи на лінію зіткнення, зважаючи на все, що Проглядається на фронті, навіть і залужний головнокомандуючий казав, що немає жодної точки на війні, яку ми не могли б бачити. Але проблема в тому, що і росіяни бачать все на лінії бойового зіткнення. Відповідно, ми розуміємо, що будуть відбуватися якісь десантні висадки росіян з гелікоптерів, це буде зразу присічено. І відповідно жодного успіху вони не матимуть. Це вірна загибель і вірна смерть окупантів. Рухаємось далі по мапі. Така ситуація навколо Авдіївки. Ситуація дуже і дуже непроста насправді. Бахмутський напрямок. Бої тривають в нас активні в районі Кліщівки. Вчора вам кадри показував, як ми техніку. Найактивніші зараз бойові зіткнення тривають на північ від селища, намагається ворог атакувати, має незначний успіх. Андріївка, сіра зона, також населений пункт під щільною вогнем атакою росіян. Мають просування в районі 200 метрів навколо Авдіївки. Місто в сірій зоні. Така сама ситуація під Ударами Озер'янівка і Кордюмівка це є південний фланг від Бахмуту. Ну і також відбиті всі атаки в напрямку Іванівське. Ось це траса життя, яка згодом рухається, нагадаю вам, та до Костянтинівки. Це ми говорили на початку року, 23-го. Це була мета Росіян. Перебити цю логістику, їм не вдалося. Північ від Бахмуту Хромове повністю наші сили вийшли з цього населеного пункту. Тиснуть окупанти саме на цьому напрямку. Надскладна ситуація біля Богданівки, місто в сірій зоні. Просування тактичного характеру в росіян є, але незначні. Наші бійці дають дуже хороший, хорошу відсіч саме росіянам на цьому. Напрямку. Ну і що варто сказати, що в Богданівка, попри те, що вона є в сірій зоні, бої тривають і тривають всередині міста. Тобто ніхто не має закріплених позицій на цьому напрямку. Така ситуація біля Бахмуту Південного. Біля Солодару я вам вчора розповідав. Хочете ще раз прослухати попередній огляд: саме північ Солодари, весела роздолівка. Нічого не змінилося. Рухаємо, давайте я поверну свиней на кмапу. Так, далі біля Кремної змін немає. Знову ж таки, тривають важкі бої серб'янське лісництво. Також вчора демонстрував, як нищимо техніку дронами. От дрони тут дуже важливі, тому що ліс знищений, під корінь, як в кринках. Кожне дерево збите або ударною хвилею, або а, влучанням авіаснаряду чи артилерію. Тобто просування техніки тут важке, повільне, відповідно, куди зручніше діяти дронами, fpv дронами і бити по техніці. Намагання ворога далі обстрілюють вони за річне Торське, ось Ямполівка, терни і все, що є на Жеребецькому водосховищі. Наміри ворога не змінюється. Це відкинути наші сили за цю водойму. Щодо сватове і Півночі південного напрямку від Сватове нагадаю вам в від Новоселівське. Від Новоселівське, от на цьому плацдармі знаходиться Стельмахівка населений пункт. Так, от росіяни намагаються зараз створили нові ударні формування обійти Стельмахівку з півночі, тобто між пройти між Ново. Селівське і Стельмахівкою наразі успіху не мають. Ну і рухаємося до кубінського плацдарму. Відомо наступне: Орлянка, Ягідне і Кислівка знову ж таки, росіяни формують певні ударні групи. Попри те, що за даними видання більд. Своїй тотальній більшості перейшли в оборонні, в обороні в активну оборону росіяни. Все ж таки щось формують біля орлянки ягідне кислівки, аби про намагатися рухатися в біки. Звісно ж, траси, то тобто, піщани і Петропавлівка. Ну нагадаю вам, це траса ключова, яка веде до Куп'янська, до Куп'янська вузлового. Ось. Ну, і намагання кілька місяців тому заявили Росіяни, що вони візьмуть Куп'янськ. Ну, бачимо, вони навіть синьки, не можуть наблизитися. Абсолютно нічого в них не виходить, і абсолютно вони несуть величезні втрати. Намагаються вони лісу, лісистою місцевістю проходити. Але в чому суть? Що ключові е, рельєфні підвищення плаздарми і на важливіші точки вогневі на цьому напрямку тримають саме збройні сили України відповідно. В них зручні позиції, вони продовжують, ситуація не проста, звісно, але вони продовжують нищити і техніку, і особовий склад росіян на цьому напрямку. Загалом хочу сказати по підтримці: поки Сполучені Штати Америки думають, як би домовиться республіканці між демократами і виділити нам 61 мільярд доларів допомоги, в Європі зрозуміли, що розраховувати нема на кого, потрібно власними зусиллями. От канадська компанія Рошал. Заявила, що зараз має на складі понад 100 мреп сенат. Сенатор перепрошую різних версій, готові до негайної е, поставки в Україні. Зараз покажу вам кадр, як виглядає ця машина, і вже тисячу таких машин подібних нам передали і готові далі нам наші союзники передавати. Ну і власне те, що я казав, Європа працює для України. Міністерство оборони Болгарії повідомило, що воно працює день і ніч без вихідних, аби виробляти снаряди для України. І також шведські підприємці, шведська компанія Намо сказала, що вона збільшує вироблення, виготовлення 135-го натівського калібру для України. Тобто снаряди ми будемо мати. Що ж, не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки, ділитися оглядом карти бойодії своїми друзями, родичами та знайомими. В мене звати Ігор Гавричак. Побачимось в ефірі 24 каналу.